Доброї передоби всім буй-піраткам та піратам. На огляді у нас сьогодні вже четверта домашня робота, знову ваканда, але вже нам потрібно буде її зробити за допомогою інструменту Grid. Ви в мене, можливо, запитаєте, Андрію, чому ж ми робимо вдруге ваканду, якщо ми минулий раз робили її за допомогою Флекса? До речі, той, хто не в курсі, що там з Флексом коїться, будь ласка, передивіться, подивіться минулий відос. Ми робили огляд на цю домашню роботу, але за допомогою Флексбоксу, наразі вже за допомогою Гріда. Так ось, чому ми робимо знову ж таки той самий макет, але вже з інструментом Grid? Для того, щоб ви зробили ось цей свій перший крок в тому, що в якому випадку вам потрібно буде використовувати Grid, в якому випадку вам потрібно буде використовувати Flex. Тобто, виконуючи цей макет з обома інструментами, ви можете для себе зробити цей невеличкий перший висновок, а де ж було зручніше використовувати той чи інший спосіб позиціонування елементів. Отож, перейдемо. Зроблю невеличкий, коротенький огляд для тих лінивих, хто не робив ще другою, третьою, а відразу перейшов до гріда. Що в нас тут такого? По шапці і першій секції нашого сайту. Іконка окремо, текст окремо. Не експортуємо ці обидва елементи разом. У нас просто картинка і просто текст. Меню сайту робимо за допомогою списку. Кнопка, як бачимо, однакових стилів має, тому клас якийсь у них, здається, теж має бути однаковий. Щодо цього молодого чоловічка, коли експортуємо, насамперед дивимось, ага, вибрались не обидві картинки, щось не так, що в цьому випадку треба зробити. Ось тут зліва клацнути на мен, і тоді у нас вибереться обидва слої, тобто як і цей колір, такий плавучий, так і молодий чоловік, для того, щоб експортувати обидві картинки. 5 картинок в секції також робимо за допомогою Grid. І ще раз повторюсь, до речі, так, Grid ми суємо усюди, де ми до цього сували Flex. Але у нас за допомогою Grid, так, ми можемо позиціонувати двома там способами. Grid-template-column і grid-area. Grid-area поки що, ну, чесно, ну, куди тут grid-area? Ну, нащо тут grid-area? Тут просто grid-template-column, кажемо, скільки колумів. Ось, наприклад, в цьому випадку у нас тут 5 картинок, тому у нас тут 5 колонок. Ну, якби, нащо нам більше? Поки що не потрібно. От. Йдемо далі. Секції з заголовками також мають однакові стилі, про це вже казав. Єдине, що у них буде різне, це просто модифікатор по кольору, тобто якийсь клас, який модифікує їх там або в білий, або в темний та синій кольори. Знову ж таки, тут все було на флексах, перероблюємо на гріди. І знову ж таки, грід ми теж несуємо усюди. Якщо ми текст можемо спозиціонувати за допомогою text align center, будь ласка, позиціонуємо за допомогою text align center. Нічого такого не видумаємо. Секція testimonial. Тут ми вже теж обговорювали щодо того, що флекси, ми там, да, я вам рахував щось 1, 2, 3, 4, 5, 6, казав щось про висоту цих елементів. Що тут хочеться сказати? Дивіться, у Grid з'являються нові можливості по позиціонуванню елементів як по горизонталі, так і по вертикалі. Тобто він їх може і так крутити, вертіти, як хоче. У Flex з цим трошки напряжно, так, він там відповідає тільки за основну ось. У Grid з цим трошки легше, тому в цій секції має бути, як мені здається, простіше позиціонувати і підтягувати ось таким чином дані елементи так доверху. Ось. Тому тут теж ніякої грітерії, нічого не видумуємо такого, просто працюємо з звичайними властивостями, grid-template-column і тому подібне. І десертик, як завжди, футер, всього лише, що у нас тут, раз, два, три елементи, картинки списком, посиланнячками, не забуваємо про це, будь ласка. У кого руці не ліниві, може ще повставляти посилання на соцмережі. Отож, дякую за увагу і удачі в виконанні домашки.